Десятковий склад числа. Всі ми пам'ятаємо, що 10 одиниць утворюють один десяток. Отже, граємо. Гра закінчи речення. 11 – це 10 і 1. 14 – це 10 і 4. 16 – це 10 і 6. 20 – це 10 і 10. Також ми пам'ятаємо, що є одноцифрові та двоцифрові числа. Одноцифрові складаються з одної цифри, а двоцифрові числа – з двох цифр. Граємо в таку гру. Вилучи зайве число. Молодці! Це 7. А в цьому ряді чисел? Це 10. Розумнички. Гра для розвитку уваги. Полічи слоників. Скільки їх? Так, слоників 12. Перед вами 12 кружечків. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Отже, ми позначаємо кількість кружечків числом 12. Відсунемо вниз стільки кружечків, щоб утворити один десяток. Скільки кружечків відсунули? Правильно, 10. А скільки кружечків залишилося зверху? 2. На які числа ми розклали число 12? На 10 і 2. Отже, який вираз можна скласти? 12 – це 10, додати 2. Розгляньте малюнок. Скільки паличок? 15. Скільки паличок зібрали в пучок? 10 або 1 десяток. А скільки паличок праворуч? 5. На які доданки розклали число 15? 10 і 5. Отже, який вираз можна скласти? 15 – це 10 додати 5. Молодці! Розкладіть числа на доданки за зразком. 11 – це 10 плюс 1. Отже, 13 – це 10 плюс 3. 15 дорівнює 10 плюс 5. 17 – це 10 плюс 7. 12 – це 10 додати 2. 18 – це 10 додати 8. Розгляньте ці вирази. Що у них спільного? Один із доданків – десяток.
а другий доданок – одноцифрове число. А в чому відмінність? Змінюється кількість одиниць другого доданка. Висновок – двоцифрові числа складаються з десятків та одиниць. Пограємо в гру, які числа повинні бути у віконечках. Молодці! Який закон додавання допоміг нам виконати це завдання? Закон від перестановки доданків сума не змінюється. Гра «Закінчи речення». Число складається з одного десятка і п'яти одиниць. Це число 15. Число, яке складається з одного десятка і семи одиниць, це число 17. Число, яке складається з одного десятка і чотирьох одиниць, це число 14. А тепер порахуємо. 10 гусок і 2 гуски – це скільки? 12 гусей. Молодці! 10 кур і 3 півня – всіх разом їх 13. 10 овець і 9 ягнят – разом 19. Розв'яжіть віршовані задачі. 7 горішків у дуплі, ще й десяток на землі. Допоможемо білці трішки. Порахуємо горішки. Всіх горішків 17. У Надійки 8 слив, Вірочки – десяток. Порахуйте, скільки слив у обох дівчаток. Правильно, 18.